Цей випуск було відзнято восени 2021 року до початку загарбницької війни Росії проти України. Ми впевнені, що відбудуємо ще красивіші вулиці, мости, дороги, будинки та, звісно, наші університети. Але водночас раді, що маємо можливість показати неймовірні українські міста до приходу окупантів. Після довгих роздумів команда проєкту «Універчек» вирішила публікувати відео, оскільки наша молодь має продовжувати навчання. І ніхто не може забрати це право. Слава Україні! Слава ЗСУ! Це мій тато Олександр. І як і всі батьки, він дуже сильно хвилюється щодо того, який університет я оберу. Їй 17, вона не знає, куди вступати. Ми вже читали про університет, питали сусідів, пройшли тест на Фейсбуці, хто ти за професією. А вона не може визначитись. Вони як там зараз кажуть? На ізі, папа, не парся. Саме тому ми вирішили влаштувати масштабну освітню подорож Україною, щоб обрати університет та спеціальність мрії. А також розкрити особливість кожного міста для навчання та проживання студентів та показати різноманітну Україну. Ну, їжак, ти святе. Чесно, я вже не знаю, де я. А що робите? Карти лепитесь? Не видно, правда? Пузо видно. Чайничок можна, так, чайники тримати? Взагалі ні. То ми його не покажемо. Замилили чайник. Я вам скажу так, нормального ведучого і руки золоті. Пап, що ми тут робимо? 9 ранку, прокинулись тільки ми і олені. Лєр, це ж Харківський зоопарк. Він був на реконструкції 5 років. Дай нагадаю, ми сюди приїхали університети дивитись. Ти в зоопарк з Маріком кожен день в Києві ходиш. Хочеш університети? Хочу. На тобі університети Харкова. Студія, у нас пряме включення із щотижневим оглядом університетів. Сьогодні ми в Харкові. Значить, в Харкові ми насьорчили інформацію про аграрний, юридичний, політехнічний і аерокосмічний університети. Так а чого ти стоїш? А чого я стою? Так вони так мають так зникнути і так і пішла графіка і інформація про університети. А, зараз? Зараз. Ну. А починає наш огляд Харківський політехнічний інститут. Єдиний в Україні виш, який навчить вас будувати турбіни та реактори. Понад 40 спеціальностей, де можна стати як інженером, так і айтішником. Рай для технарів і страшний сон для гуманітаріїв. Для тих, кого манить небо, у Харкові є відомий на всю Україну Харківський авіаційний інститут. Серед профільних спеціальностей – авіаційна та ракето-космічна техніка, авіаційний транспорт, авіоніка. Університет є співвиконавцем наукових проєктів із фірмами США, Японії, Німеччини, Мексики, Нідерландів та Китаю. Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва. Це найстаріший в Україні аграрний університет. Єдиний український виш, де є спеціальність селекція та генетика сільськогосподарських культур. Фух, я це вимовив. Тому всім майбутнім агрономам, екологам, геодезистам і не тільки сюди. А для майбутніх юристів у Харкові є Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Виш готує студентів у 3 напрямках: право, міжнародне право, мало бути ще якесь право, але ні, економіка. До речі, університет має найбільший ліцензований обсяг з підготовки фахівців у цій галузі. Ой, моя ти бубочка. І хто казав, що хоче дивитися університети? Півгодини ти з ним граєшся. Ну, їжак, ти святе. Сьогодні ми йдемо в Харківський національний університет імені Каразіна. Ну що, поїхали? Куди поїхали? Ми біля центрального корпусу. Пішли! Тож починай діяти, не припиняй вірити. Здійсни мрію. Так саме ти. Тож починай діяти, не припиняй вірити. Ей, здійсни мрію.
Універчек! Привіт, Привіт! я Саша. Мене звуть Ганна. Лєра. Ну що, будеш нашим гідом по Каразіна? Звичайно, Розказуй. вас вітає, вже зачекався Каразін Василь Назарович. Він вказує на вхід, тому і вас запрошує. Ну, як Погнали. Каразін сказав, то треба йти. Let's go! Каразінський університет складається з 4 навчальних корпусів та 9 гуртожитків. Але це ще не все. На базі універу є велика лабораторія Ландау-центр, центр сучасного мистецтва Єрмілов і багато чого іншого. Університет просто величезний. Лише головний корпус налічує 12 поверхів. Студенти дуже часто скаржаться, що тут дуже легко заплутатися. Ну так, І тому називають цей університет українським Хогвартсом. Тому пропоную вам, може, знайдете одну аудиторію? Квест. Так. Це ми любимо. Квест це круто. Розділяємося? Давай. Видавай завдання. Аудиторія 558. Ну давай я туди. Ну я туди. Round one. Fight! Тут класно, багато студентів, і тут можна почилитись і повчитись перед парами. Але мені треба знайти аудиторію, ходімо в когось спитаємо. Привіт! А можете, будь ласка, підказати, де у вас аудиторія 558? На 5-му поверсі, Ага, це точно. А З далі хімічної сторони. це в ту сторону. Я не на той бік пішла. Дякую, гарного вам дня. Ого! Прикольно. Просто супер актова зала, реально. Ну, яке, не знаю, міні-палац Україна в Києві. Тут я би в КВН зіграв в свої часи. Клас. Жора! Жора, вставай! Да тут какой-то дурак жвачку бросил. Круто, що навіть в карантин проходять заходи для першокурсників онлайн. Тобто зараз знімають і роблять трансляцію онлайн. Музей виглядає дуже сучасним. І класно, що музей безкоштовний, тому будь-який студент може прийти і подивитися. На другому поверсі є аудиторія, де проводять навчання. Це дуже круто, в такому місці повчитися, мені здається, кайф. Я тепер розумію, чому вони називають цю штуку Хогвартс. Чесно, я вже не знаю, де я. А що робите? Карти лепитесь? Дурачка? А ти що? Ти зараз на лекції, так? Ти молодчинка моя, зая. А ти в наушнику? Так. Реально, що чуєш? Так. Ти як моя донька. Я не знаю, як ви це робите. Боже, як я злякалась. Це дуже економить тобі час в університеті, ти можеш швидко добратися до свого поверху. – 58 знайшла. Ага, 5-й поверх. Туди 87, 104. Туди 65, 86. Логіка. Нам прямо. Ну що, папа ще не було? Та ні, ти перша. Це круто. Не знаю, що тут важкого, я піднялась на ліфті, навіть не загубилася. Мій висновок такий, якщо не їздити ліфтом, то можна на фізкультуру не ходити. Тому що я вже весь мокрий. Хух! О, Я є. нарешті. Слухайте, це реально Хогвартс. Тупо лабіринт. Ми вже хотіли йти шукати вас. Ні, єдине, що можу сказати, що для першачка це класна відмазка. Взагалі-то ми так відмазуємося. О, правильно, бачиш, я вже майже студент. У нас зараз йде пара, можемо завітати. Я за. Та можна посидіти? Можна. Отже, я бачу, що в нас на гальорці 2 нових студента, тому давайте запросимо їх до нашої активності. Будь ласка, долучаємося до наших перемовин. Валерія, а що сталося? Чому ми не купили квіти і цукерки? Ну, у нас немає квитанції, що ви нам гроші переказали. Окей, дивіться, а чому ви не прийшли, наприклад, до мене або в бухгалтерію, не звернулися, що немає грошей? Тому що я вам дзвонила, ви сказали, що гроші відправили, гроші не надійшли. Окей, добре, я вам підтвердив, що гроші не надіслала. Чому ви не перевірили далі цю інформацію? У мене закінчився робочий день. О котрій?
О 6 вечора. І? А зранку? Ну, ви розумієте, от Я мала їх відправити до 6 вечора. Гроші не надійшли, робочий день закінчився, я пішла у відпустку. окей. І що ми зранку? Зривається контракт, ви Не розумієте? знаю, не моя робоча неділя. А чого ви зараз тут сидите? Чого не на Мальдівах? Так ми ж говоримо по телефону. А, ми по телефону? Так я на Мальдівах. Ми говоримо по телефону? Да. Так, Валерія, в мене залишилася лише 1 хвилина. Давайте швидко зараз передайте менеджеру іншому завдання купити ці квіти. У мене відпустка. Так, слухайте, а можете не повертатися з Мальдів, шукайте собі там нову роботу, вибачте, тому що в нас зривається контракт, за який ви несли відповідальність. Я чула, що у вас є Каразін Стартап Вік. Можете, будь ласка, детальніше про це розповісти? Каразін Стартап Вік – це суперподія. Це можливість для студентів будь-якого курсу показати свій хист і заробити гроші власним розумом. Як це? Як це? Якщо у вас є ідея, яку можна, скажімо так, описати, оцифрувати і запустити як бізнес, why not? І ви можете або бути співвласником, або там власником цієї, там, ну, умовно кажучи, ідеї, там, франшизи, якщо там далі йдемо, і на цьому заробляти гроші. Це наша їдальня «Бункер». Тут можуть їсти не тільки наші студенти, а ще й містяни. Та навіть ректор тут харчується. Це показник якості. Саша, обери їжу для Лєри, а Лєра для Саші. А потім подивимось, як ви вгадали смаки один одного. Ага, потім подивимось, хто тут поганий тато, да? Я знаю, це прикольчик. Ну, давай. Понеслась. Для тата я обрала точно його улюблений набір. Олів'є, риза з овочами, котлету по-київськи, млинець з м'ясом, компот та Наполеон на десерт. Хоча солодке точно зайве. А для Лєри я вирішив взяти картоплю пюре, курячу відбивну, борщик, хоча вона його точно не їстиме, апельсиновий сік та крабовий салат. Хабедищ. Все це люблю, але разом це вже для мене забагато трохи. Мислі. Я взяла спеціально, щоб ти не був голодний. Дякую. І Смачно. на десерт тобі взяла Наполеончик, який я люблю. Це мій найулюбленіший набор, скажімо так. Салат з крабовим паличком. Я теж його дуже люблю. А от з борщом ти трохи прогадав. І апельсиновий сік. Оце респект. Рахуємо гроші. Ну, в мене вийшло десь 108 У гривень. мене 150 приблизно. Значить, давай пробувати і зробимо висновки. Котлета по-київськи. Ребята, котлета по-київськи. Все, витікає звідти прям масло. А пахне як вкусно. У мене дуже смачна відбивна і моя улюблена картопля. Теж добре. Порції великі. Ми тут, правда, набрали, як не в себе, студенти стільки не беруть. В принципі, на гривень 50-70 студент набрати може. Не дарма тут стільки студентів. Папа. А, що, Лєр? Там треба здати на танці за місяць. Дай пліс. Височить. Дякую. Я на Коль, я її чую. Ой, пап. А там ще треба здати на книжку з англійською. Пацани, в мене закінчились гроші. Реально, немає в кишені. Антоша, дай. Дякую, Антоша. Височить? О, супер, дякую. А ще у Маші день народження, і в мене шампунь закінчився, і масочки. Лєр, це що, якийсь пранк чи що? В тебе є картка юніора від Приватбанк та Мастеркард. Давай я зараз тобі туди гроші закину, а ти далі розберешся сама. Але пам'ятай, я все контролюю через СМС. Так що багато масочок не купуй, пліз. Окей, розкусив ти мій план. Все ти знаєш, але добре, не буду. Чекаю переказ на картку юніора. Полетіло, Лєра! Так, почекайте, я їй гроші закинув і готівку дав. І моя 200-ка. Лєр, це що, пранк якийсь чи що? Це велика хімічна аудиторія. Велика хімія. О, це я. Лєра, я дуже хотів тобі показати таку лекційну залу. Тут збирається кілька потоків і читають одну лекцію, яка збігається. Ну, наприклад, там збирають економістів, там бухгалтерів і так далі, і читають їм тут, наприклад, там, математику. За що я люблю такі аудиторії? Тому що на задній парті там десь можна висипатися на всі 100. Ну, якщо на першу пару припадало, ти приходиш і навіть отак от лягаєш.
Знаєш, не видно, правда? Пузо видно. Лєра, я тобі зараз дам пудру. Ну що маємо, то І маємо. найголовніше, ну, щоб хтось був поруч, і коли просто перекличка тебе підняли, я є, і далі. Клас. Ну, в мене прям така ностальжія. Але зараз не про мене, Аня, про тебе. Яка в тебе спеціальність? Чому ти обрала Каразіна і ким ти будеш? Я навчаюся на фізичному факультеті на кафедрі астрономії, тому буду астрономом. Астрономом? типа як Козірог в Водолії. Та який козиріг, пап? То ти битви екстрасенсів трохи передивився. Що таке астроном? Астроном – це людина, вчений, який займається вивченням планет, тих ж самих сузір'їв, те, що велике, та знаходиться прямо над нашими головами. А ким можна працювати? Чи є взагалі такі професії в Україні? Так, в Україні є працювати астрономом. Я можу після того, як закінчу університет, залишитися тут на аспірантурі, отримати кандидатську, потім докторську захистити. Потім Нобелівську ось. Як я вибирала професію, я дуже хотіла полетіти в космос. Тобто в тебе є мрія полетіти в космос, в мене, до речі, теж є така мрія. І Це не мрія. Це не мрія, це моя ціль по житті. Сильно. Вибір факультетів Каразіна просто величезний. Тут можна знайти спеціальність на будь-який смак. Від таких непоширених, як астрономія, до загальновідомих філологія, психологія, медицина і так далі. Загалом в університеті 17 факультетів та 7 наукових інститутів. На непопулярні спеціальності можна вступити на бюджет без проблем. А ось на більш поширені варіанти середній прохідний бал ЗНО – 180. Каразінський університет, як і вся країна, постраждав від війни. Незважаючи на те, що Харків з перших днів війни опинився в статусі прифронтового міста та знаходиться під систематичними обстрілами, Каразінський університет з 28 березня відновив навчальний процес в дистанційному форматі та планує в подальшому роботу в дистанційному чи принаймні змішаному форматі, виходячи з оцінки безпекової ситуації. Освіта попри війну. Такий девіз університету в нинішніх умовах. З перших днів війни у стінах навчального закладу працює Каразінський гуманітарний штаб для того, щоб оперативно допомагати студентам, працівникам університету та членам їх родини. За період роботи Каразінського гуманітарного штабу понад 4,5 тисячі евакуйовані з Харкова, студенти з гуртожитків, співробітники з сім'ями. Забезпечення гуманітарною допомогою студентів, які залишилися в гуртожитках. Перш за все з окупованих територій, яким нікуди було їхати. Понад ніж 450 сімей працівників університету отримали гуманітарну допомогу. Продукти, засоби гігієни, одяг. 50 ноутбуків роздано студентам і викладачам для участі в освітньому процесі. Також з початку війни було запущено кампанію Help Karazin University – збір пожертвувань від випускників та партнерів, а також всіх небайдужих для допомоги студентам, викладачам і працівникам Каразінського університету, які постраждали від російських обстрілів під час війни, а також збір коштів для майбутнього відновлення пошкодженої інфраструктури університету. Відомо про загибель під час обстрілів в ТРО та ЗСУ 5 викладачів і співробітників, 2 студентів, більше 10 випускників Каразінського університету. Вічна пам'ять всім загиблим. Каразінський університет має значні інфраструктурні втрати. Зокрема, під час бомбардувань зруйновано корпус економічного факультету та Каразінської школи бізнесу в центрі Харкова. Значно пошкоджено навчальний корпус у П'ятихатках. Зруйновано спорткомплекс Каразінський. Пошкоджено університетську клініку. Вибиті вікна в старому корпусі Центральної наукової бібліотеки та музею природи. Виведено з експлуатації 2 студентські гуртожитки. Ще в одному гуртожитку потребує відновлення частина даху. Але руйнування будівель – це не руйнування університету. Адже Каразінський – це насамперед люди, викладачі, студенти, випускники. Університет готовий до вступної кампанії 2022. Мультипредметний тест саме в Харкові вже хочуть скласти близько 2000 абітурієнтів. Решта будуть тестуватися у більш безпечних містах, зокрема у Полтаві.
Абітурієнти, Каразінський дуже чекає на вас. Всі необхідні контакти в описі під цим відео. Історичний момент. Сьогодні я вперше, завдяки Каразинській секції зі стрільби із лука, буду стріляти справжнього професійного лука. Але чомусь, по-перше, вона падає, а по-друге, я чомусь стріляю в кульки, я не знаю. Це такий прикол? Педан Робін Гуд. Пацани, там підмонтуйте, якщо що, хорошо? Я тобі казав! Поки тато там стріляє, я потрапила в студентську команду з черлідінгу. Погнали! В університеті працюють 17 спортивних секцій з фізичної підготовки, а також 18 секцій для тих, хто займається спортом на більш професійному рівні. Повномасштабна війна загарбницької Росії проти України змінила звичний порядок вступної кампанії. Але ми допоможемо розібратися в усіх нюансах і вступити в обраний університет. Сьогодні поговоримо про те, як писати мотиваційний лист. Що таке мотиваційний лист і для чого він потрібен? Мотиваційний лист – це викладені вступником довільно у письмовій формі інформація про його особисту зацікавленість у вступі на певну освітню програму, її відповідні очікування, досягнення в навчанні та інших видах діяльності. Які вимоги до листа? Розглядати та оцінювати мотиваційні листи без присвоєння їм конкурсних балів будуть приймальні комісії. Знайти вимоги до структури оформлення обсягу листа можна на сайтах університетів. Загальні вимоги до написання листів. Лаконічний зміст. Для спрощення читання бажано розбивати текст на абзаци, кожен з яких повинен містити певну концепцію. Неприпустимість емоцій. Простота викладу. Відсутність орфографічних і стилістичних помилок. Дивіться на екрані структуру мотиваційного листа. Лайфхаки, що зроблять ваш лист кращим. Не повторюйтеся. Спершу складіть план, лише потім пишіть сам лист. Дотримуйтесь структури і вимог. Перечитайте свій лист і запитайте себе, чи на місці комісії я б схвалила такого кандидата. А більше корисної інформації для абітурієнтів шукайте на сторінці Pedan Education в Instagram. Ані, розкажи, будь ласка, більше про навчання. Наскільки складно, які у вас бувають екзамени? Складно? Я б не сказала, що складно. Максимальний бал, який ми можемо набрати на парі, це 5. У нас накопичувальна система. Тобто ми заробляємо за весь семестр максимум 60, а 40 балів вже можемо отримати на сесії. Чи є у вас хабарі? Ні, в Каразіна цього немає. Тому скласти іспити так не вийде. А які є бонуси саме для каразінців? У Каразіна є така штука, як Каразін Student Card. Ця карта дає дуже багато знижок у різних магазинах. Повний спектр знижок по цій карті. Ось тут. Магія. Магія Ютуба. Онлайн чи офлайн навчання? Звичайно, офлайн, але здоров'я і безпека дорожче. Окей, дякую. Який найдорожчий контракт і найдешевший? У нас дуже демократична вартість навчання від 15 до 25 тисяч гривень на рік. Чи є військова кафедра? Всі бажаючі, і хлопці, і дівчата можуть пройти військову підготовку. Ми даємо таку можливість на базі вищих військових закладів. Є. Клас. В кого є можливість жити в гуртожитку? Можливість є у всіх. 8 гуртожитків, на сьогодні 5 тисяч студентів вже живуть. Всі, хто з інших міст, з усієї України приїжджають, вони мають можливість отримати гуртожиток. Чому потрібно вступати саме до вас?
Тому що ми найкращі. Довідково. Дивись, найбільш рейтинговий міжнародний рейтинг англійський QS. Ми найкращий університет України. Окей, яка унікальна спеціальність є тільки у вас? Наприклад, є на соціологічному факультеті нова програма «Цифровий соціум», яка цього року була відкрита і надзвичайно популярна. Це якраз TikTok, Instagram, соціальні мережі і так далі. Круто. Тому що у нас вже нове цифрове суспільство, тому ми крокуємо в ногу. Це не факультет TikTok? Ні, такого у нас немає. Чому варто навчатися саме в Україні? Я хочу сказати, що є, по-перше, патріотизм і, звичайно, в те, що коли ви отримуєте якісну освіту в Україні, то ви можете знайти роботу в будь-якому місці, в будь-якій точці світу. Ну що, давай поділимося враженнями про університет? Давай, перш за все, хочу сказати, що універ дуже-дуже великий. Він прям, от на нього дивишся і відчуваєш його потужність. Якщо ти хочеш жити в Харкові, тобі подобається це місто, то ти тут знайдеш для себе спеціальність. В самому університеті є дуже багато активностей. Це і музеї, і різні гуртки, тобто є чим зайнятися. Взагалі класно, що для студентів і першокурсників не тільки проводять активності навіть в карантин. Якби нас не лякало, що можна загубитись в університеті, але я дуже швидко знайшла свою аудиторію, там є ліфти, все зрозуміло, і в принципі це зайняло в мене дуже мало часу. В університеті більше 90% викладачів вакциновані. Ну, знаєш, це рівень. Да. В універі дуже класне розташування і атмосфера. Тут всі дуже колективні, люблять потусити, поруч є парки, сквери і зоопарк. Тобто де сісти і вивчити пари є, і потусити теж. Та прям можна сісти на пледі тут і вчитися з видом на університет. Угу. Ну що, нарешті ми їдемо в гуртожиток. Класно, тому що біля універу дуже поруч метро, і ми швидко туди доїдемо. О, працює. Проїзд коштує в метро 8 гривень. А для студентів є знижка, він двічі дешевше і коштує 4 гривні. Цю ситуацію про транспорт в Харкові ви зараз і побачите, тому що це транспорт чек. Гуртожиток. Чек. Ну що ж, вітаю вас в гуртожитку. Вам не страшно нас приймати? Ну, у нас... Ні. Все Точно? добре. Все повинно бути добре. Хто живе в гуртожитку? А у нас в гуртожитку взагалі живуть хіміки, біологи, медики, студенти факультету іноземних мов, в невеликих кількостях студенти юридичного та факультету комп'ютерних наук. Всі комуналіньки. Ну, виходить, що так. Слухай, я чув, що в радіофізиків дуже якась прикольна посвята в студенти. Да, ви нас посвятите так само? Я хімік, а не радіофізик. Але я впевнений, що ви можете переглянути посвяту, ну, наприклад, на Ютубі. О, логічно. Хімік каже правду. Так, ну що, давай швиденько глянемо. Мені ж цікаво. Смолоскипи? Самый лучший переход! Это наш радиофон! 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 Ну що ж, тепер запрошую все ж таки вас до гуртожитку. Ходімо. Клас? Да, погнали. Давай. Ну, веди нас. Наш гуртожиток ділиться умовно, скажімо так, на дві банки. Це біологічна та хімічна, тому запрошуємо вас. Що таке банка? Почекай. Ну, я не знаю, це так на слензі ми вже привикли казати. Ну, частина гуртожитку, банка. Банка. Пішли Так, в банку, так. хімічну банку. А ремонт роблений? А, до речі, класна тема. Поставили в коридорі, не треба виділяти окрему брудну каптерку. Молодці, правильно вирішили це питання. Ціна 40 гривень. Є можливість піднятися ліфтом, а є можливість підніматися сходинками. Чекай, ліфт в гуртожитку працює? Працює. Ні, тоді на ліфті. Що? На кожних половинчатих поверхах у нас розташовуються такі ось балкони, де студенти власне можуть сушити свої речі після пральні, ну, на першому поверсі. Ну і також розташовується на кожних половинчатих поверхах у нас, як це правильно сказати, сміттєпровід. Це банка? Банка? Це банка? Ну, да, ми називаємо банками. У нас взагалі на кожній банці по 8 кімнат розташовується. Тут у нас, власне, душова кімната. Хтось виходить. 2 штуки.
Привіт. У нас і хлопці, і дівчата всі разом живуть на одному блоці. Ну, нормально. Головне питання, чи є тепла вода. Тепла вода є. В цьому році проблем з теплою водою немає. У вас дводушний блок. Чи є черги взагалі вони? Ні, проблем у нас таких не виникає. Ну, скільки нас виходить, 8 кімнат, в середньому около 20 людей у нас тут проживає, і черги взагалі відсутні. Туалетів скільки на таку? Туалети також ось 2 туалети. І в туалет же я загляну, давай, щоб ти не лякалась. Ні, нормас. Найзвичайніший туалет. Кухня виглядає наступним чином. Тут у нас також є балкон. 2 виходить плити і 2 раковини. Ну, і 2 столики невеличких. А таргани у вас є? Ну, звісно, є. Ну, від цього нікуди не дінешся, все ж таки в гуртожитку живемо. Ну, присутні, скажімо так. А ви як хіміки проти них нічого не придумали? Ну, взагалі є певні методи, скажімо так. Ну, беруть, варять яйця студенти, покупають в аптеках борну кислоту, змішують з жовтком, перемішують, ну добре так, роблять невеличкі кульки і розкладають під кроватями, там десь в куточках. І таракани все ж таки, коли таргани починають їсти цей жовток, вони вживають всередину себе власне цю борну кислоту, від якої вони і вмирають. А я думав, світяться вночі, їх легше тапком потім ганяти. Так, як кажуть, you are welcome. Дякую. Тут же можна зняти маску? Так, звичайно. В кімнаті живе всього 3 студенти. Я 3-й курс, і зі мною 2 студенти 1-го курсу на даний момент живуть. Можна, так? Так, будь ласка. Ну, таким ось чином речі розташовані. Костюм. Це у нас вже так трохи старенький, скажімо так, девайс. Бувають у студентів більш нові моделі. Ну, Ви купували його самі? Це вже в гуртожитку. Я коли заселявся, у моїх, скажімо так, старших колег він уже був. Я просто, коли вони виселялись, доплатив їм певні кошти і він тут лишився. Скільки обійшовся вам? Я купував одразу з усіма речима, все, що тут лишалося, все в сумі разом з холодильником 500 гривень обійшлося. Що за Діма? Хрестик на ньому поставили і Рома. Чи не Ну, поставили? скажімо так, Діма і Рома – це мої сусіди по кімнаті, 1-й курс. І ми, ну точніше я, вирішив вести таку систему, як нам один із наших викладачів на фізиці пропонував. Коли ми приходимо до нього на пари, повинна бути дисципліна. І той, хто списує або порушує певним чином правила, він ставить йому хрестик. І коли назбирається 3 хрестики, скажімо так, будуть певні серйозні санкції. Я ще не вигадав, скажімо чесно, але систему таку ввели. В чому Діма завинив? Всі втрьох погодились раніше 9-ї не прокидатися. Діма прокинувся о 7-й ранку. І всіх інших також розбудив за собою. То як міг би прокинутись, піти, душ приймати собі 3 години? У вас вода гаряча є. А що ж, шумів? Ну, скажімо, ну так, звісно. Тому ми прокинулися і вирішили, скажімо так, перший хрестик йому внести. Так, значить тут, я так розумію, всі тарілки і так далі, все чистеньке, все миєте одразу, чи складаєте кухню? Як кажуть, чим відрізняється дівчачий гуртожиток від хлопчачого? Те, що дівчата миють посуд після їжі, а хлопці перед їжею. Ну, тому... Згоден. Ось, маємо, що маємо. Чайничок можна, так, чайники тримати? Взагалі ні. Ми його не покажемо, замилили чайник. Взагалі і холодильник не можна, ну. І холодильник не можна, замилили, чорне пятно. Їмо також тут, ось у нас спеціальний, скажімо так, імпровізований столик такий зробили. Цей стіл? Да, тут можна нарізати щось, а на кухні ми, власне, вже готуємо і кожен Якщо ви раптом не зрозуміли, друзі, то це стіл для нарізки. Ну, в принципі, складний, переносний, неважко переносити. Ну, молодці. Єдине, що я бачу, що ви ходите тут не розбиваючись. Так, ну це проблеми через те, що у нас досить маленька кімната і ліжко розташовується як на початку кімнати, так і в кінці. Ну так, просто хочеться, знаєш, виходить, що якщо кинути килимок, воно буде затишніше. Тук-тук, можна? Тут дівчата живуть? Вау, як у вас класно! Офігеть! Ні, ну сразу видно, що тут дівчата живуть, а не хлопці. Клас! Ви самі все робили? Це щоб краще запам'ятати таблицю Менделєєва? Ми знайшли таракана! Нарешті! Скільки коштує життя в гуртожитку? Ну, ми за гуртожиток щомісяця платимо 520 гривень. Стандартно по Україні. Плюс є ще додаткові витрати? Ну, в залежності від кількості людей, що у нас проживає на блоці, ми платимо около 30-40 гривень за те, що у нас
майже кожного дня на блоці прибирають. Пластикові вікна були чи ви самі їх ставили, як то часто буває? Ні, у нас в усьому гуртожитку пластикові вікна. Спочатку, коли ми заїжджаємо, і жалюзі, пластикові вікна. А ти на платному чи на бюджеті? Ну, я навчаюсь на бюджетній формі, отримую стипендію також. Взагалі для життя в Харкові мені вистачає 3,5-4 тисяч на місяць, можливо, іноді менше. Ну, це Скільки в тебе стипендія? 1415 гривень. Батьки допомагають? Ну, певним чином, так. Мені цікава твоя думка про гуртожиток. Що скажеш? Мені сподобалось тут досить таки чистенько і прикольно, що все блоками. Плюс чисто. Класно, що є можливість, щоб там прибирали. Є ремонт. Ну і ліфт теж є. Тож тут 9 поверхів, досить таки важко піднятися на 9. Та ліфт, ну, я лайк. Поряд з нашими гуртожитками розташовується Каразін Student Hall. Таке місце, де усі студенти можуть, бажаючі студенти можуть збиратися і розважатися, грати в настільні ігри. Каразін Students Hall – це перший в Україні студентський простір, де всі охочі можуть реалізувати свої освітні, культурні та дозвільні проєкти. Тут є більярд, настільні ігри, зручні дивани, великі телевізори, проектор. І все це абсолютно безкоштовно для кожного каразінця. А ви студент? Так, я студент. То ви тут зараз працюєте офіційно чи волонтерите? Так, я працюю офіційно, адже наш університет надає таку можливість нашим студентам, щоб вони мали можливість працювати та навчатись. А більше про роботу в Харкові буде в нашій рубриці «Робота чек». Коротко про роботу в Харкові. Усього в місті більше 545 вакансій. Також більше 3700 пропозицій для дистанційної роботи. 31% вакансій для студентів. Також є варіанти для кандидатів без досвіду. 30% вакансій розраховані на неповну зайнятість. У топі категорій IT, комп'ютери, інтернет, секретаріат, діловодство, АГВ, продаж, закупівля. А це найпопулярніші вакансії в кожній із категорій. Порада від Work.ua. Якщо ви проходите співбесіду по відеозв'язку, попередньо перевірте свою техніку. Зробіть пробний дзвінок другові, упевніться, що камера і мікрофон працюють добре. Сьогодні розглядаємо плюси та мінуси професії менеджера з продажу. Нас точно не залиє. Місто чек! Ми не могли не заїхати в парк Горького, який ще називають Харківським Діснейлендом. Він відомий на всю Україну і не дарма. 120 гектарів паркової зони. Атракціонів. Дитячих майданчиків. Мотузковий парк. Кафешки, кав'ярні. І навіть канатна дорога. Пока! See you guys! Настя! Жирам! Ізі, ми тут що тут? Клас! Поки ще. Тож починай діяти. Так саме ти. Тож починай діяти. Не припиняй вірити. Ей, здійсни мрію. Так саме ти. Що мені дуже подобається в Харкові, що місто підтримує молодь. Вони будують ось такі от урбан-парки, де можна покататися на скейті, на самокаті, на роликах, велосипеді. Там є тренажери, варіанти пограти в баскетбол, футбол тощо. Все це, звісно, безкоштовно, і воно просто як магніт притягує дітей до спорту. Таких от. Лер, тобі не здається, що за нами постійно хтось слідкує? Слідкує? Ну, знаєш, як ніби за тобою хтось дивиться. Та ніби ні. Харків – місто-герой, що піддається постійним нещадним обстрілам з боку російської армії. З перших днів війни місто почало оборону від загарбників і сміливо продовжує захищати свою незалежність. На превеликий жаль, російські загарбники знищили та продовжують стирати з лиця землі пам'ятки культури, харківські університети, житлові будинки та інші важливі будівлі. Наш партнер «Нова пошта» теж показав, на що перетворився харківський термінал компанії, який було підірвано.
Але українці не лишають одне одного в біді. Саме в Харкові, зважаючи на всю небезпеку, Нова пошта у своїх відділеннях організувала гуманітарну допомогу для всіх містян. З початку війни Нова пошта доставила 7 тисяч тонн гуманітарної допомоги з країн Європи та США та розповсюдила по всій території України, в тому числі туди, де тривають активні бойові дії. Для вашого розуміння, 7 тисяч тонн – це 142 авіарейси із США та 484 автомобільні рейси із країн Європи. Дякуємо Новій пошті за роботу. Працюємо для нашої перемоги. Порожні вулиці, зруйновані будівлі, посічений уламками снарядів асфальт. Такий вигляд сьогодні має центр Харкова. Колись мільйонний Харків намагається повернутися до мирного життя. Але Росія занадто близько. Кожного дня окупант завдає все нові й нові удари. Практично всі будинки Харківського району Північна Салтівка повністю знищено внаслідок російських обстрілів. Там мешкали близько 300 тисяч харків'ян. Станом на червень 22-го року рятувальники Харківського гарнізону провели розбір завалів на більш ніж 140 об'єктах, на яких було врятовано понад 160 осіб та, на жаль, вилучено тіла 179 загиблих. Світла пам'ять всім загиблим через цю загарбницьку війну. Дуже багато локальних місцевих студентів нам писали про це легендарне місце буфет, де можна з'їсти якусь супер-піцу і взагалі дешево наїстися досхочу. Да, тому погнали дивитися, що там всередині, і куштувати те, що рекомендують студенти. Let's go! Пробуємо. Вона на кетчупі і майонезі трошки, так? Трохи жирнувато. Але тому вона і споживна. Тому нею можна наїстися. Ні, ну якби був голодний прям, я б доїв. Це все. І перше, і друге, і компот. Як на мене, смачно, але дуже жирно. Ну, це явно не ПП, це дешево, але зовсім не корисно, дуже багато майонезу і кетчупу, але багато хто таке любить. Взагалі, коли ми йшли в буфет, я думала, тут буде реальний буфет, а на ділі прикольна кафешка, тут дуже світло, можна посидіти, повчити пари. Ну і тут стильно насправді, так що я думаю, класне місце для студентів. Харків – одне з найбільших міст України – мільйонник, що займає друге місце після Києва з населенням в майже 1,5 мільйони людей. До речі, цікавий факт. Харків займає 7-ме місце у рейтингу міст України за якістю життя та комунальних послуг. І серед мільйонників це найкращий варіант. Загалом, Харків – це один з прогресивних центрів культурного та ділового життя. Кожного року він манить все більше студентів своїм чудовим географічним розташуванням та великою різноманітністю університетів. Це вулиця Пушкінська, одне з туристичних місць Харкова. Так, то дійсно, я можу сказати, що в Харкові дуже багато місць, де можна погуляти, посидіти, потусити, як ви кажете. І взагалі є лайк. Це не місто на 2 дні. О, папа, це ти з мамою. Лайк, дякую. Незважаючи на постійні обстріли з перших днів війни, Харків мужньо тримається та дає відсіч ворогу завдяки мужності та професійності ЗСУ. Слава нашим захисникам та кожному, хто віддав життя за свободу України. Також дякуємо усім, хто постійно сапортить армію, адже фінансова підтримка дуже необхідна для формування військового потенціалу. Наші партнери «Київстар» перерахували 10 мільйонів гривень на гуманітарну допомогу військовим і закликають усіх українців приєднуватися. Відправляйте смс на номер 88009 і з вашого мобільного балансу буде перераховано 10 гривень до благодійної організації «Повернись живим». Разом ці кошти – важлива підтримка для наших героїв. Впевнено рухаємось назустріч перемозі. Взагалі, Харків постійно бореться за звання студентської столиці України. І саме тому тут просто нереальна кількість тусівочних місць. Це місце нам радили всі студенти. Це 7-й склад, тому підемо глянемо, що тут цікаво. Я із задоволенням. Пішли. О, кайф. Мені здається, я розвалюю цей диван. Ми зламали диван, пішли звідси. Я вже собі забрала котика. Ну все, не плач.
Такі тепленькі. Гарненькі. Класне студентське місце, можна потуситись, попрацювати, повчитись, але ціни досить таки високі, як в Києві, не зовсім для студентів. А так атмосферно прямо. га? Да. Кайф. Ідемо далі? Да. На Сумську? Я вам скажу так, нормального ведучого і руки золоті. Тому що, власне, зараз я тримаю цю камеру ось цією рукою, ось цією рукою. Дещо знімаю себе трошки знизу. Шановні харків'яни та гості нашого Ти міста, ми нагадуємо, почалося? 30 жовтня відбудеться наймасштабніше відкриття. Слухайте, ну а ввечері Харків прямо засвітився. Ми на вулиці Сумська, це центральна вулиця міста, і тут Реально двіж, всі кудись йдуть, гуляють, спілкуються, п'ють каву. Це круте місце для студентів. магазинчики, кафешки, ресторанчики. Круто! А яка неймовірна архітектура. Сучасні хмарочоси круто доповнюють атмосферу старого міста. Тож починай діяти, не припиняй вірити. Здійсни мрію. Так саме ти. Тож починай діяти, не припиняй вірити. Ей, здійсни мрію. Так саме ти. Переходимо до висновків по Харкову. Отже, Харківський національний університет імені Каразіна – плюси. Дуже багато спеціальностей. І є такі рідкісні, наприклад, як астрономія. Класний університет знаходиться в центрі міста. Поруч є і метро, і автобусні зупинки. Тут класний студентський ком'юніті, тому що навчається близько 20 тисяч студентів. Мені сподобалась їдальня, вона ж бункер, яка більше нагадує таку класну кафешку. В університеті є різні круті івенти, також гуртки і безкоштовні спортивні секції. Я б відніс до плюсів гуртожиток. Він, звісно, не ідеальний, але достойний. А мені дуже сильно сподобався Каразін Student Hall, тому що там можна і відпочити, і офіційно попрацювати. І наостанок хочу сказати про центр вакцинації прямо в університеті, тому що в наш час це дуже важливо. Переходимо до мінусів. Сюди досить таки важко вступити, тому що дуже висока конкуренція. Є гуртожитки біля головного корпусу, а є подалі. І інколи ти вимушений їхати до навчання 40 хвилин. Так само і з корпусами, до речі, в центрі 2 знаходиться, а інші 2 трошки поодаль. І між парами доведеться побігати. Як на мене, університет занадто великий, і через це втрачається якась камерність та затишок. Ну і, звісно, через таку величезну кількість студентів, яка тут навчається, інколи бувають черги, щоб отримати якусь довідку чи якісь документи. Ну, це нормально, але ні. І пишемо цитату від Педана. Це нормально, але ні. Плюси міста Харків. Так, Харків – це місто-мільйонник, це мегаполіс. Він ближчий до Києва. Тут все спішить, все рухається. Мені здається, студенти тут точно не засумують. О, це я й хотів сказати. Є багато фестивалів, концертів, клубів, кафешок. Це ж круто. Згоден. Дуже багато парків, дитячих майданчиків. Взагалі, місто дуже чисто і постійно оновлюється. В місті для студентів транспорт двічі дешевше, а це круто, можна класно зекономити. Переходимо до мінусів міста Харків. Так, пам'ятаємо, що Харків – це величезне місто-мегаполіс, мільйонник. Тому тут дорого жити. Житло, їжа, розваги реально не дешеві, майже як в Києві. Плюс, якщо ви любите затишні маленькі міста, то Харків для вас буде занадто активний і може вам просто не підійти. Ну і взагалі, якщо чесно, Харків нам дуже сподобався. Так, класне місто, тому плюсів набагато більше, ніж мінусів. Це правда. Ну що, все? Друзі, ми з вами будемо прощатися. Не забувайте підписуватися на наш канал. Лайк, шер, колокольчик – це все класно. І не забуваємо про наші інстаграми, підписуємося на сторінку Pedan Education, де будуть всі новини. А ще давайте спілкуватися в коментарях. Якщо у вас залишилося запитання щодо гуртожитків, навчання і так далі, ставте запитання там. Ну а якщо ви з Харкова, пишіть, розповідайте про свій вищий учбовий заклад. Підтримуйте першокурсників і абітурієнтів. Правильно? Да. А серед всіх коментарів ми рандомно розіграємо наш мерч. У нас все! Пішли далі тусити. Пішли! Ми, якщо чесно, дуже замерзли, тому ми вже побігли. Харкове. Ти неймовірне, незабутнє місто, що є однією із візитівок України. Ми вистоїмо, відновимо, відбудуємо. Харків – місто-герой.
Місто, що дає жорстку відсіч окупанту. Українське місто, що не віддасть ані метра своєї землі. Впевнено до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ! Закликаємо абітурієнтів та їхніх батьків не зволікати та вступати в українські університети, адже їм теж потрібна наша підтримка.